Привіт! Сьогодні ми зануримося у фундаментальні, просто неймовірні зрушення, які прямо зараз на наших очах повністю перекроюють як цифрову, так і фізичну економіку. У цьому розборі ми почнемо з кардинальної зміни правил гри для творців контенту на YouTube, а потім перейдемо до того, що ще вчора здавалося науковою фантастикою – вибухового зростання індустрії гуманоїдних роботів. Це детальний огляд того, як змінюється сама суть нашої праці та створення цінності в сучасному світі. Розділ 1. Нові правила YouTube та підготовка до 2027 року. 31 січня 2027 року. Зверніть увагу, це не просто якась дата в календарі, це жорсткий дедлайн. Усі автори, які вже є учасниками партнерської програми YouTube, мають до цього дня прийняти нові умови, інакше вони просто втратять можливість заробляти. Ця, так би мовити, лінія на піску чітко сигналізує, ера легкої монетизації закінчилася. Платформа дорослішає і тепер вимагає від цифрових творців абсолютно іншого рівня професіоналізму. Не приймете умови, доступ до доходів з реклами буде закрито назавжди. Бар'єр для входу злітає до небес. Якщо подивитися на нових учасників з лютого 2027 року, то базова вимога в 1000 підписників залишається. Але далі починається найцікавіше. До неї додається вимога набрати або 8000 годин перегляду довгих відео за рік, або, ви тільки вдумайтеся, 20 мільйонів переглядів шортс за останні 90 днів. 20 мільйонів! Це просто гігантський стрибок. Алгоритми явно зміщують фокус на мегавіральний контент. Тепер авторам доведеться працювати як повноцінним медіастудіями, аби хоч якось конкурувати за увагу. Звісно, щоб якось збалансувати ці космічні пороги, впроваджуються нові джерела доходу. Тут у нас і відрахування від передплати Premium Lite, і бонуси за інтегровані покупи, і офіційні колаборації з брендами, і навіть спеціальні заохочення за участь у культурних трендах. Ось це останнє надзвичайно показовий момент. Тепер винагорода йде не просто за сліпі кліки, а за глибину залученості. Тобто пасивний перегляд перетворюється на активну взаємодію. І поки цифрова праця стає такою складною, у фізичному світі відбувається своя паралельна революція. Переходимо до другого розділу. Бум гуманоїдів, або як автоматизація вривається в реальне життя. Подумайте ось про що. Що взагалі станеться, коли штучний інтелект вилізе з наших екранів і отримає фізичне тіло? Це фундаментальне питання для всієї світової економіки. Раніше Ші писав тексти, малював картинки, писав код, але коли алгоритм може фізично ходити по кімнаті, брати предмети і миттєво реагувати на перешкоди, концепція робочої сили змінюється безповоротно. Це масштабний стрибок від автоматизації наших думок до автоматизації наших дій. Зараз є 5 головних рушійних сил, які просто неймовірно прискорюють цей процес. По-перше, зрілість самого Шиї. Сучасні нейромережі вже вміють обробляти простір у реальному часі, тобто роботу більше не треба жорстко програмувати на кожен крок, він вчиться сам. Додайте сюди демографію. Населення старішає, виникає гострий дефіцит кадрів у логістиці, на будівництві чи в медицині. І цей величезний економічний вакуум створює ідеальні умови для того, щоб на зміну людям прийшли роботи. Цифри вражають. У першій половині 2026 року глобальні поставки складуть близько 19 тисяч одиниць. Непоганий старт, так? Але прогнози на 2060 рік просто зносять дах. Очікується випуск 3 мільярдів гуманоїдів. Уявіть собі світ, де роботів фізично більше, ніж автомобілів. Вони стануть такою ж звичною частиною нашого життя, як смартфони чи пральні машини, від заводських цехів до допомоги по дому. Розділ 3. Анатомія гуманоїда, його розум, тіло та душа. Якщо розібрати такого робота на частини, ми отримаємо 3 надскладні системи. Штучний інтелект – це розум, який аналізує простір і приймає рішення. Механіка, сенсори та батареї – це тіло, яке, власне, виконує роботу. А от система управління рухом – це така собі душа. Це координатор, який синхронізує мозок із залізом. Завдяки цій мікросекундній синхронізації 100-кілограмова машина може ідеально тримати баланс і при цьому ніжно піднімати крихку склянку. До 2030 року собівартість такого робота має впасти до менш ніж $17 тисяч. Але знаєте, що найцікавіше? Більша половини цієї суми піде на лінійні та роторні приводи, грубо кажучи, на штучні м'язи. Чому вони такі дорогі? Бо створити механізм, який буде достатньо сильним, щоб тягати вантажі, достатньо компактним, щоб поміститися в нозі робота, і ще й не жерти батарею за 5 хвилин – це абсолютна вершина інженерії. Це найвище місце у всьому виробництві.
Розділ 4. Битва за ринок і головні конкуренти 2026 року. Зараз ми бачимо абсолютно тотальне домінування китайських виробників. Вони тримають, уявіть собі, 97% світового ринку. Компанія Ajibot відхопила 44%, за нею йде Unitree з 31%. Американські компанії тим часом контролюють лише близько 3%. Геополітичні наслідки цього просто колосальні. Той, хто контролює масове виробництво фізичного шиї, по суті, контролює базову робочу силу майбутнього. Це критичний фактор для економіки будь-якої країни. І тут розгортається цікава битва стратегій. Ajibot іде шляхом розмаїття. Вони випускають одразу цілу лінійку різних роботів під різні промислові завдання. А от Unitree робить кардинально іншу ставку. Вони фокусуються на одній єдиній масовій моделі G1. І ця стратегія вже дозволила їм вийти на IPO і залучити понад $900 мільйонів. Що виграє в довгостроковій перспективі? Універсальність чи ідеально оптимізований мас-маркет? Дуже скоро ми це побачимо. Розділ 5. Енергія майбутнього та інфраструктура Terafab. Майже $17 мільярдів. Це тільки стартові інвестиції в першу фазу будівництва гігантського комплексу Terafab у Техасі, за яким стоять SpaceX та Tesla. Навіщо такі гроші? Тому що мільйони автономних машин потребуватимуть просто нереальних обчислювальних потужностей для постійного навчання та синхронізації. Без такого надпотужного мозку на серверах навіть найсучасніший робот – це просто купа дорогого металу. Масштаби цього проекту важко навіть усвідомити. Площа – понад 100 мільйонів квадратних футів. Щоб ви розуміли, це в 50 разів більше за Пентагон. І головне, цей об'єкт має генерувати 1 тераватт обчислювальної потужності на рік. 1 тераватт – це як енергетичні потреби цілої європейської країни. Це інфраструктура буквально планетарного масштабу, створена суто для того, щоб підтримувати життя фізичного штучного інтелекту. Підсумовуючи цей розбір, я хочу залишити вас із одним дуже провокаційним питанням. Як суспільство і світові економіки взагалі адаптуються до інфраструктури, яка генерує цілий тераватт потужності виключно для фізичних роботів? Протягом наступних 10 років ми побачимо абсолютно безпрецедентний бум автоматизованої праці. Цей перехід від цифрового контенту до створення нової робочої сили в реальному світі, він гарантовано змінить правила гри для всіх нас. Подумайте про це.